Нами було звільнено 4 заступники голови обласної адміністрації, 5 керівників обласних управлінь, відповідно 14 голів райдержадміністрацій, 31 їхній заступник. Це ми все зробили, не чекаючи закону про люстрацію. От, відповідно до чинного законодавства, яке на той час було. Так? От, відповідно, в нас лишився один голова районної державної адміністрації, який працював більше року на цій посаді в період, визначений законом України про очищення влади. Відповідно, нами було подано пакет документів на адміністрацію президенту на звільнення цієї людини, вчора вийшов указ.